там, а ми тут. Завдяки їм ми живемо в мирі. День захисника України – головна подія тижня. Про це, а також про поділ майна та життя після смерті. Про це все розкажуть наші журналісти у підсумковій програмі «7 днів сьогодні». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Тож, у сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Ті, що не підвели. Не нагороджені, але герої. Майнові баталії. Пристрасті по-іршавським. Питання, які за порогом життя. Судмедексперти про висновки, виклики та умови. Як зекономити? Державна допомога чи енергозбереження? Тепло, стелі та харчування. Освітні питання. Окопна хірургія. Врятовування життя під кулями. Також про те, що сьогодні в Україні насправді катастрофічний стан з вакцинуванням, про наповнення місцевих бюджетів, про що говорили обласні обранці, а також чим запам'ятався цей тиждень закарпатцям. Ну а починаємо з події, яка залишається темою номер один, незалежно від політичних баталій чи економічних курсів. Вже більше 2 років ми живемо в країні, у якій війна. Досі доводиться прощатися із захисниками та боротися з окупантом. За 2,5 роки у проведенні чи забезпеченні АТО взяли участь близько 280 тисяч українців, 2533 військових загинули. 266 тисяч отримали статус учасника бойових дій. Цього року контракт на службу у Збройних силах України підписали понад 57 тисяч українських добровольців. Створено оперативний резерв першої черги у складі майже 100 тисяч. У військових частинах службу проходять близько 10 тисяч жінок. Про це заявив президент під час урочистостей до Дня захисника України 14 жовтня. Понад 10 тисяч військових відзначені державними нагородами, 33 фронтовики отримали звання Герой України. Ну а наш перший сюжет сьогодні про тих, хто не підвів, хто, залишаючись без державних нагород, і є справжніми героями війни. Учасник АТО, закарпатець Олег Васучан, розповів про них у своїй сторінці в соцмережі. Розповідаємо про них і ми. Механік Паша Воробець і навідник Юра Дзядик – маловітражка. Вони були єдиним організмом. Їм, як на техстанцію, приганяли іноді техніку на ремонт. А в мороз – під обстрілами, між боями, коли вони встигли ремонтувати. А ще вони завжди мали запас дров, якими радо ділились. Ці хлопці пройшли бої на Вополександр, Ольховатка, Новоорловка, Дебальцево, Станиця Луганська. Скільки життів врятувався екіпаж? Багато. Скільки техніки поремонтували? Немало. Паша Воробець та Юра Дзядик не мають нагород, але вони герої. Шпак Сергій Кок служив та воював у складі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Він був кухарем. Сергій воював на рівні з усіма, бо знав, чим швидше скінчиться бій, тим швидше він усіх нагодує. Він годував хлопців та брав участь у боях на ВОП «Олександр» під Чорнухіним. Сергій отримав серйозну мінно-вибухову травму. Шпак Сергій не має ніяких нагород, але він герой. Він не підвів. Зябліцев Вадим. Вадим служив та воював у складі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади на посаді зв'язківця. Це не просто зв'язківець, це чоловік-енерджайзер. Вадим вночі чергував на радіостанціях, коли були морози, розносив по пустах гарячий чай, щоб зігріти хлопців. Вдень він допомагав усім і у всьому. У боях Зяблік завжди був поруч, незважаючи на обстріли при потребі, біг по запасні батареї до радіостанцій. Разом із цим Вадим хороший воїн, жодного бою не відсидів в укритті. Брав участь у боях під Чорнухіно, на ВОП «Олександр» за місто Дебальцево. В Дебальцево Вадік отримав важке поранення, але він зібрав свою силу волі у кулак, став на ноги і змусив свої ноги йти. Вадим Зябліцев не має державних нагород, але він герой. Плетньов Дмитро служив у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді. Йому не потрібен був помічник. Він сам підносив собі БК. Він умудрився почистити СПГ під час бою. Йому потрібно було дати цілі команду, а далі він грав. У бою він абсолютно не відчував страху. Просто грав. Діма грав на своїх роялях в Станиці Луганській, під Чорнухіно, на ВОП «Олександр», в Ольховатці, на шахті Полтавській. Він захищав Дебальцево і вийшов із оточення. По штату Дмитро був стрільцем. Віртуозній грі на роялі навчився вже в зоні АТО. Плетньов Дмитро не має державних нагород, але він герой.
Саша Бабац, Бакс Бані або Циган. Служив кулеметником рівно до того моменту, поки не дали ще одну БМП. Короткий курс і Саша – механік-кулеметник. Він вивіз хлопців з оточення під Дебальцевом. Він пройшов бої в Станиці Луганській, Новоорловці, Дебальцеві жодного разу не підвів. Саша вивіз не одного пораненого в безпечну зону. Бабац Саша не має державних нагород, але він герой. Сьогодні, як і багато століть тому, Україна бореться за свою свободу на східних рубежах кордону. А День захисника України нагадує кожному про тих героїв, які стоять на фронті або ж віддали своє життя заради майбутнього України. Вже вдруге поспіль 14 жовтня святкували День захисника України. І хоч історія свята зовсім небагата, воно для українців стало особливим. Адже в цей день відзначають День українського козацтва, а християни східного обряду – покрови Пресвятої Богородиці. Що дійсно офіційно в Україні це свято відзначають лише другий рік, да? Але неофіційно вони, це свято майже кожного року відзначали всі патріоти нашої батьківщини, саме 14 жовтня, тому що це День українського козацтва, це все ж таки день створення української повстанської армії, яка воювалася з двома, скажімо, такими тоталітарними режимами за волю України. І так сталося, погано так, що сталося, що у нас, звісно, в 2014 році почалася війна з Росією, з нашим одвічним ворогом, тому що така в нас війна була з ними холодна, да, закритого типу, але зараз вона перейшла вже більш, ясно, такі конфлікти, вже люди погинуть що з тієї, що з іншої сторони. Як і минулого року, так і цього відзначають День захисника України не урочистими концертами, а жалобними ходами та покладанням квітів до могил загиблих військових. Зокрема, в Ужгороді учасники АТО без представників як обласної, так і місцевої влади прийшли вшанувати пам'ять своїх загиблих побратимів. Перше, що хотів би сказати, це те, що в цей день і взагалі ми не маємо права забути про полеглих наших героїв, які до сьогоднішнього дня кладуть своє життя за волю нашої батьківщини. Живим ті, хто залишилися, хотів би побажати наснаги в боротьбі, віри в краще майбутнє, адже ми приречені на перемогу, ніколи не опускати рук. Військові кажуть, боротись потрібно не тільки на лінії фронту, але й глибоко в тилу. Ті категорії військовослужбовців, бивших не буває, які мобілізувалися, які демобілізувалися, залишатися тут, на лінії фронту, тут, в тилу, тому що тут також елемент бойових дій, мирних, дуже великий. Всі ви бачите, куди не піди, там проблема. Фраза «я атошник» вже майже ніде не сприймається. І тому вам, які знаходяться тут в тилу, також випадає така велика доля. Вести тут бойові дії, мирні бойові дії. Ставлення до військового як найкраще може пояснити сам військовослужбовець. Учасник АТО Олег Височан знає безліч прикладів, коли прості солдати, які не прагнуть медалей та нагород, сумлінно виконують покладені на них обов'язки, хоча й заслуговують хоча б на увагу від тих, хто сидить у високих кріслах великих кабінетів. Перед святом, перед Днем захисника України, я почав просто писати про хлопців, які були поруч зі мною, про хлопців, з якими служив в одному підрозділі. Скажу чесно, що вони дійсно герої. Вони заслуговують на те, щоб про них знали. Щоб про них знали в Україні. 2 роки, дійсно, не тільки я і командування бригади, 2 роки ми писали подання, намагалися добитися того, щоб їх нагородили. Заслужено, щоб їх нагородили. З яких причин? Я не хочу коментувати, з яких причин, але вони не отримали своїх нагород. Незважаючи на все, військові кажуть, для них самою високою нагородою, яку прагнуть отримати якнайшвидше, є перемога у війні та повернення із фронту додому. І сподіваються, вже наступного року відзначення Дня захисника України не буде проходити біля свіжих могил. Цей тиждень відзначився похованням ще одного бійця, який втратив життя у антитерористичній операції. Далі коротко про головні події цього тижня. 12 жовтня в Ужгороді прощалися із загиблим на Сході військовослужбовцем Збройних сил України Давидом Гамсахурдія. Родом із Грузії, свого часу з родиною втік від війни в Абхазії на Закарпаття. Коли почалась російська агресія в Україні, пішов служити до війська. Вирішив не стояти осторонь та добровільно пішов у Збройні сили України, підписавши контракт, після чого як військовослужбовець в складі 15-го гірсько-піхотного батальйону потрапив до зони АТО. Отримав важкі поранення, помер у Дніпрі. Прощалися із загиблим на Сході України Давидом Гамсахурдія.
Захурдія в обласному центрі. Славен єси, Господи, научи нас оправданіє Твої. Хочу сказати за Давіда, що це був воїн серйозний, правдивий і йшов за нашу землю. Хочу сказати, що він дуже був порядний і хороша людина. У четвертому місяці, квітні місяці 2016 року, він прибув до Ужгородського військового комісаріату, де підписав контракт і був направлений до 15-го гірсько-піхотного батальйону, де і проходив службу на посаді заступника командира бойової машини, навідника, оператора. Поховали полеглого у війні героя, як годиться, на пагорбі слави в Ужгороді. Минув майже місяць цього часу, як уряд України, затвердивши Державний бюджет України на 2017 рік та передав основний фінансовий закон на розгляд Верховної Ради. З моменту його оприлюднення серед політиків відразу виникли суперечки стосовно реальних можливостей його виконання. Глава уряду Володимир Гройсман наголошує на підвищенні зарплат медикам та освітянам до 30%. Закарпатців такі новини тішать. Кажуть, підняття заробітних плат має бути пріоритетним у наступному році. Головне, аби ціни і зв'язку із цим не піднялись. Простому народу треба знати, як він буде працювати, які будуть зарплати, які будуть пенсії. Оце головне. Людина має оптимістично дивитися на завтрашній день і думати про те, що йому буде краще. А ми тепер живемо в такому стані, що ми все ж чекаємо гірше. Моя думка така, що треба в першу чергу дивитися людей. Дивитися людей, бо люди плачуть, ходять по тим платіжки, то всі ходять, плачуть. І я думаю, що в першу чергу треба допомогти людям, щоб їх вибирали і далі, щоб допомагали людям. Пенсію, заробітну плату люди не можуть вижити. Люди не можуть вижити. Ну що, у мене, наприклад, 1400 пенсія. Куди її дівати? Куди? Де платити? Що платити? Що купувати? Дуже довго чекати, коли буде стабільність. Думаю, що треба вкладати в розвиття промисловості. А потім другі вже будуть рішати питання. Щоб організовували якісь другі підприємства, встановлювали, що вже утеряно, робочі місця, щоб були, щоб люди працювали, отримували зарплату, тоді не буде необхідності соціальних других якихось повишень. І промисловість вкладувати теж, тому що звідки буде бюджет братись. Тільки вкладувати в промисловість, саме виробництво сільського господарства. Ну і звідти вже підуть доходи, і буде і народу легше, і армія буде снабжати чим-то. Думаємо, що буде покращення, тому що у нас заробітна плата дуже малесенька, хотіло б нам, щоб була більша. І обоє, кажуть, щось, новості якісь були посилові, кращі, не так тепер. Сидіти в кабінетах і нічого не робити. Йо, я нічого не очікую. А що робити? Ціни повишаються, пенсії зовсім нет, та все, що робити? Та чекаємо ліпше, а це буде то ліпше, це не буде, то час покаже. Та обіцяють усе, та найби було. Буде ліпше. Освіту, медицину, споживчий кошик людський. І це каже, в першу очередь, на зарплату. Бо не вистачає, в принципі, зарплат у нас маленькі, а ціни категорично йдуть вверх. Серед позитивних аспектів, які українці спостерігають вже сьогодні, можна відзначити його вчасне затвердження та подання до Верховної Ради. Протягом 9 місяців 2016 року Закарпатська митниця ДФС перерахувала до державного бюджету 2 мільярди 130 мільйонів 300 тисяч митних платежів. Ця сума більша від надходжень за аналогічний період минулого року на 166 мільйонів. Водночас загальні обсяги перерахувань вересня поточного року більші відносно вересня минулого року на 12,5%. На цьому тижні на Закарпатті затримали лісників, які за вирубку та експорт лісу збирали побори з підприємців. Під час отримання чергового траншу хабара сумою у 6 тисяч гривень від місцевого підприємця посадовців затримали. Прес-служба прокуратури Закарпатської області повідомляє, попередньо встановлено, що за документами підконтрольної комерційної структури, що не мало жодного відношення до лісової галузі, посадовці налагодили схему одержання хабарів від місцевих підприємців за відпуск та подальший продаж деревини. Встановлено, що до вказаної схеми причетний чиновник управління Держ охорон праці.
16 жовтня ввечері правоохоронці одночасно розпочали обшуки в 7 закладах, які надавали послуги грального бізнесу. В Ужгороді правоохоронці вилучили техніку та апаратуру, яка використовувалася для ігор. Як повідомляє поліція, припинили свою роботу ігрові заклади на вулицях Собранецькій, Минайській, Капушанській, Корзо, Фаденця, Гагаріна та в готелі Закарпаття. Вилучили 65 одиниць техніки та близько 60 тисяч гривень готівкою. Справжній резонанс викликало інтерв'ю голови обласної ради Михайла Рівіса місцевими та всеукраїнськими ЗМІ. Кілька днів ширила інформацію, вирвану з контексту під час інтерв'ю пана Михайла. Чиновника звинуватили у сепаратизмі за слова, цитую, якщо уряд хоче бачити Закарпаття в складі України, він не повинен забувати про наш край. Сесію обласної ради на цьому тижні, власне, розпочали зі звернення голови обласної ради до присутніх із наступною заявою. Із мого 40-хвилинного інтерв'ю було вихоплено одна фраза, яка ставить під сумнів про українську влаштованість не тільки мене, а всього депутатського корпусу. Але я вважаю в своєму краю просвітання. І тому я буду піднімати на всіх рівнях питання рівного фінансування Закарпатської області з усіма областями. Я вважаю недопустимим те, що фінансування області у декілька десятків разів невід'ємне порівняно із нашими сусідами. Серед депутатських звернень, які затвердили на сесії, звіт правоохоронних органів, розгляд перешкод підприємницькій діяльності малому та середньому бізнесу. Один з прикладів навів і голова громадської спілки Асоціації деревообробників області. Зроблені обшуки дуже безцеремонно працівниками прокуратури у керівників підприємств, не в офісі, не в бухгалтерії, а вдома, риючися у спідній білизні, нічого, звичайно, що нічого не знайшли. Мотивують все це тим, що є буцімто дві або три однакові, під однаковими номерами накладні. Несли депутати зміни до програм забезпечення медикаментами ветеранів війни, цукровий та нецукровий діабет, програми охорони навколишнього середовища. Володимир Маркович розповідає, питання були суто технічні у зв'язку з реорганізацією управління в Департамент охорони здоров'я. Реально ж виконання всіх програм, що стосується і цукрового діабету, і що стосується забезпечення ветеранів і інвалідів, і зубопротезування їхні, і медикаменти. Виконавцями є лікувальні заклади, тому ми розширили перелік виконавців. Однак сьогодні фактично на межі закінчення року говорити про 100% виконання жодної з програм не можна, розповідає головний медик області. Ми періодично відчуваємо недостаток фінансування, проте галузь працює у тих умовах, які є в країні. Наприклад, на безплатне зубопротезування ця програма передбачала 900 тисяч, а майже 400 тисяч ми вже використали. Тобто виконання йде і більш-менш нормально. Забезпечення медикаментами ветеранів війни передбачалося 2 мільйони, виділено 1 217 000. Під час пленарного засідання депутати проголосували також за депутатські запити, які стосувались в основному будівництва спортивних майданчиків, ремонту автодоріг, соціальних закладів. Затвердили і програму співробітництва між Закарпатською областю та округом Верхня Франконія, що в Німеччині. Ну і далі до інших подій. До Іршавської райспоживспілки входять 9 споживчих товариств, зокрема Кушницьке, Довжанське, Білківське, Великораковецьке, Іршавське, Ільницьке, Загатянське, Селецьке та Дунковецьке. Різні організації, універмаг, хлібокомбінат, Кообзаводпром, апарат райспоживспілки та чимало іншого майна. На цьому тижні тут вирували справжні пристрасті щодо питання керівництва райспоживспілкою та її подальшої долі. Лунали гучні заяви про захоплення, рейдерство та корупцію. Далі Олександр Балух. 13 жовтня журналістам телеканалу М-Студіо стало відомо про нібито спроби захоплення Іршавської районної споживчої спілки. Відбуваються рейдерські захоплення. Стоїть якісь посадовці, якісь депутати, можете назвати прізвище? Так, стоять і депутати, і як десь обласні, так і районні. Обласні депутати конкретно ви можете назвати і районних депутатів прізвище, якщо вам відомо, будь ласка? Звісно. Зараз є такий депутат, як Станко, там
Є там інші депутати. Пан Сергій розповідає, аби довести до банкрутства районну споживчу спілку, привласнити собі майно, у тому числі і паї людей, вдаються до різних методів тиску та незаконно призначають керівників. Постійно йде тиск з різних сторін, з тих, що ми маємо десь продавати, віддавати комусь якесь майно. Є рішення, є конференція, ми можемо вас запросити на конференцію, що пайовики рішать, той можеться продавати або відчужуватися. Кажуть, що нещодавно держреєстратором під виглядом реформування було незаконно зареєстровано фірму. Голова управління Іршавської райспоживспілки стверджує, нове керівництво, яке до того ж прийшло до управління нібито незаконним чином, має на меті, цитую, розбазарити майно спілки. І в нашій райспоживспілці є такі приклади, коли захоплюють наші підприємства, роблять, вроді, підреформування споживчої кооперації, роблять товариство межу відповідальності, залучаючи туди непайовиків, взагалі посторонніх людей і порушуючи всі інструкції. В інструкції пише, що повинно бути 51% за споживчу кооперацію, 40% за засновниками, пайовиками. А там навпаки. 77% за засновниками – не пайовиками, а 23 за споживчу кооперацію. То явної відчуження майна. Є такі люди, що стараються то доводити до банкрутства. Зверталися до голови адміністрації. Оказується, тот реєстратор, він на Болничному, він зареєстрував даних про ковто провів, протокола у зборі не було, статута не був. Вчора ся статут появив у 12 годин ночі. Ну як може людина на Болничному реєструвати статут, ночі приходити в адміністрацію, приходити реєструвати. Згідно Державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, на сьогодні є 45 основних засновників Іршавської райспоживспілки, інші всі – пайовики. Орган управління тут – загальні збори, члени яких уповноважені приймати рішення щодо різних змін, у тому числі і керівництва. За останній тиждень у нас є два факти – рейдерського захоплення райспоживспілки. Після першого захоплення ми зробили екстрену конференцію, зібрали наших пайовиків, зареєструвалися. Однак дивним чином, за словами голови управління, державний реєстратор змінив керівництво. І це без проведення загальних зборів і реєстрації протоколу зібрання засновників. І цей протокол, завірений нотаріусом, повинні здати в райспоживспілку. Його тут немає. Явно рейдерський захват. Явний. У районну споживспілку входять 9 товариств – Кушницьке, Довжанське, Білківське, Великороковецьке, Іршавське, Ільницьке, Загадське, Сілецьке, Дунковицьке. Іван Цокач каже, у підпорядкуванні їхньої райспоживспілки немало прибуткових об'єктів, на які посягають зацікавлені особи. Тільки підприємств торгівлі громадського харчування майже є більше 150. 12 є універмагів у великих селах. Ільниці, Довгому, Білк, Сільце, Дунковиця і так далі. Прекрасно функціонує у нас підприємство споживчої кооперації «Хлібокомбінат», який має 3 потужні пекарні. З боку працівників як обласного, так і районного управління споживчої спілки про методи тиску та незаконні дії були звернення у прокуратуру, суд та правоохоронні органи. Є суд, прокуратура, ми давали, хай розслідують. Суд, є якісь результати? Немає результатів. Ми почали давати у суд десь рік, до року. Відписуються вони в міліцію, міліція нам, а ми знову пишемо письма, ми посилимо, пришвидшимо розслідування. Ми того пришвидшення не бачимо. У Іршавської міліції навіть немає тої справи. Тобто ж господарський суд Ужгорода мав туди скерувати справу, і так не покриваючи. А бездіяльність просто. Бездіяльністю покриваючи. Вдалося нам отримати коментарі від депутата Іршавської районної ради. Петро Станко, прізвище якого, як нібито зацікавлену особу, озвучили вже змінені голова райспоживспілки та його заступник, зовсім іншої думки стосовно резонансної зміни керівництва. На чолі залишаються десь ті старі, будемо казати, номенклатурники, які хочуть продовжити далі розбазарювати це майно, не для розвитку, бо якщо б було для розвитку, то за останні 10, можливо, навіть 15 років йде практично, будемо так говорити, знищення такої кооперації. Бувається тут такий певний дерибан, скажімо,
цього майна, яке ще тут залишилось. Тому вважаю, що якщо, ну, навіть, скажімо, дійсно сьогодні відбулось, там зміна керівництва, так, не треба з цього робити ажіотаж. Не проводять ніякі збори, а ті протоколи якось хтось реєструє, не знаю, під чим тиском. На звернення героїв історії, очевидно, мали прореагувати і правоохоронні органи, адже наразі мова, з їхніх слів, про питання встановлення легітимності проведення загальних зборів засновників, тобто присутності на них більшості учасників спілки та юридичної сили протоколу зібрання, на підставі якого державний реєстратор підтвердив зміну керівника райспоживспілки. На сьогоднішній день в Україні встановити справжню причину смерті надзвичайно складно, а подекуди просто неможливо. Про це заявили під час проведення круглого столу в Комітеті охорони здоров'я на цю тему. Проаналізувавши 200 експертиз за період 2012 до 2016 років, судово-медичні комісії Головного бюро підтвердили висновки обласних бюро лише в 24% випадків. Тобто три чверті посмертних діагнозів були свідомо чи несвідомо помилковими. Про роботу тих, хто проводить дослідження уже після життя, в яких умовах вони працюють та чому вкрай необхідне реформування і у цій галузі, розкаже Мар'яна Мартин. Хто з нас не дивився детективи, де поліцейські розслідують складні та заплутані злочини і завжди їм допомагають у пошуках доказів судмедексперти. Вони встановлюють причину смерті, визначають знаряддя вбивства чи злочину, регіональну належність постраждалого, групу крові і шукають докази на речах підозрюваного. Ми з усіма працівниками поліції на місце події виїжджають експерти, які першими спільно з слідчими і оглядають тіло. Вони дуже допомагають нам у розслідуванні таких справ, оскільки саме вони можуть вказати до прикладу, на знаряддя вчинення злочину, на приблизний час вчинення вбивства, ну, до прикладу. А також вони вказують на точну причину смерті. Не з кожного крайчика, там де сліди є. Ось це простирадло – речовий доказ. Кілька днів тому на ньому зґвалтували жінку. Є постраждала, звинувачуваний, кримінальне провадження. А ось цим дівчатам потрібно перевірити, чи справді винуватець – самопідозрюваний. А ось шафа повна таких самих речових доказів. До них дівчата ще не дібралися. На проведення потрібних експертиз чотири працівниці ділять один кабінет. Однак тут, в імунологічній лабораторії Ужгородського міжрайонного відділення судово-медичної експертизи, не найгірші умови. Ось приміщення цитологічної лабораторії. Хоч не пишно, зате затишно, як то кажуть. Але жінки зізнаються, дуже важко зосередитися у таких умовах, а працюють над експертизами по речових злочинах. От бачите, мікроскоп, центрифуга стоять на підвіконнику. Тимчасово інша вся наша апаратура приютили нас криміналісти, криміналістична лабораторія. Далі в нас є дуже дорогий люмінесцентний мікроскоп, він знаходиться в сусідній імунологічній лабораторії. Ну, отак от ми переміщаємося. А тут кабінет, де працюють експерти. Здавалося б, величезний просторий кабінет, та й людей тут не так багато. Ну, нарешті, хоч в одній лабораторії працюють нормально, подумали б ми, якби не один невеличкий нюанс. Саме тут оглядають постраждалих експерти. Поки одні друкують, інші розмовляють з іншими постраждалими. Там на кріслі, мало не в центрі кабінету, перевіряють нерідко і без того наляканих жертв зґвалтування. От, не дай Бог, ставилися, вони прийшли сюди, роздяглися, всі сидять, дивляться. Сюди прийде людина, потерпіла, да? Чоловічої статі. Вже не можна прийняти жіночу, бо роздягнеш. Там стоять на вулиці прямо. Із сумом розповідають медики і про обладнання, з яким сьогодні працюють. Можете подивитися, в якому вони вигляді. Тобто треба нам новий генератор водню, треба нам компресор. Ну, доукомплектація повітря. Але це великі кошти на це потрібно. Є й такий, що 20 років, тобто вже не використовується. Щодня, да, щодня у нас робота. Працюють експерти у колишньому приміщенні дитячого садочка. Що ж, та це не єдине місце роботи судмедекспертів. Морг. Саме тут, де ні душі, тільки тіла – одне з основних місць роботи. Що не було взагалі води, а були такі часи, що лише ледяна вода зимою, і тепла не було зовсім у Березному. Він був деколи закритий, ну, зараз він працює, але не працює Перечинський. Не працює Перечинський по цим же причинам.
не можуть усунути елементарне. Світло не можуть зробити, освітлення моргу і опалення. Взагалі дивуюся, що вже більше півроку це так робиться, і ніхто нікому це не треба, і люди далі возять із Перечина Ужгород трупи. Я вже не говорю за холодильники. Практично, крім Ужгорода, в Мукачеві працює холодильник, у Міжгір'ї працює, до речі, Міжгір'ї на хорошому рівні морг. Хіба така ситуація із моргами та й взагалі у галузі судово-медичної експертизи тільки на Закарпатті? Аж ніяк, плачевна ситуація по всій Україні. Про це пише Ольга Богомолець, голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Розтини трупів проводяться у 334 моргах, з яких типовими будівлями є 222, інші 112 є пристосованими приміщеннями. Холодильні камери працюють лише у 181 морзі із 334, тобто практично половина моргів без холодильників. І це в той час, коли на сході країни іде війна і кількість навантаження на експертів в останні роки суттєво зростає. Щодня наша швидка екстрена медична допомога виїжджає десь приблизно на 600 викликів. Щодня ми госпіталізуємо більше 500 чоловік. Морги мають таку потребу, десь 30-40 чоловік зимою помирає в день в області. Одна з причин професійної корумпованості, депрофесіоналізації, деморалізації і непрозорої роботи – підпорядкованість місцевих бюро судово-медичної експертизи відповідним управлінням охорони здоров'я. Безумовно, не всі експерти піддалися корумпованій корозії і є віддані своїй справі. Високопрофесійні і моральні люди, які продовжують жити всупереч системі, і також, безумовно, вирішення питання про правильність, обґрунтованість висновків експертних судово-медичних комісій є компетенцією судово-слідчих органів. Натиск на експертів, мовляв, ти пам'ятаєш, хто тебе кормить. Те, що такі речі відбуваються, неважко здогадатись. Ми запитали закарпатських судмедекспертів, чи вирішила переорганізація питання, бодай, фінансові. Уже були два круглі столи у Києві, в Верховній Раді, фактично, які заслуховували наші пропозиції по відокремленню, якоби не відокремленню від охорони здоров'я, а про у створенню такого Національного бюро судово-медичної експертизи України. Ну, так є у багатьох провідних країнах світу. Воно краще, тому що, по-перше, мало би бути краще фінансування. По-друге, ніяких впливів з боку, тому що підпорядковується президенту і директору департаменту України судово-медичної експертизи. Наразі група народних депутатів підготувала проект закону про Національне бюро судово-медичної експертизи. Документ проголошує основні принципи діяльності, серед яких і політична нейтральність. А тим часом на зміни чекають і ужгородські експерти. Щодня працівники виїжджають на місця злочину, допомагають поліції у роботі. Щотижня мають близько 35 виїздів. Аби працювати судмедекспертом, потрібно мати неабияку мужність і міцні нерви. Здається, зарплата у медиків мала бути відповідна, але отримують вони від держави 2-3 тисячі гривень. У представництві Організації Об'єднаних Націй 5 жовтня повідомили, що на сьогоднішній день Україна має найнижчий рівень планової вакцинації в світі. Через корупційні скандали і провали держзакупівель медикаментів через міжнародні організації у 2015-16 роках утворився як мінімум трирічний провал в програмах вакцинації. Міністерство охорони здоров'я звітує, що на 11 жовтня поставлено 92% лікарських засобів та медвиробів, закуплених через міжнародні організації, через кошти держбюджету 2015 року та запевнили, що нинішніх запасів вакцин вистачить для задоволення потреб в плановій імунізації в Україні на 4-6 місяців. Станом на 6 жовтня на сайті ЮНІСЕФ є інформація про те, що частина вакцин КПК і для профілактики гепатиту ще на стадії виробництва. А КДС навіть не їде в Україну. Ті вакцини, які надходять, також відстають від графіка. Так, наприклад, БЦЖ очікували ще в червні, доставляти їх почали лише на початку вересня. Ну а через бюрократичну тяганину новонароджені діти залишились без щеплень від туберкульозу. За даними ЮНІСЕФ, станом на серпень цього року процедури за кошти держбюджету 2016 року ще навіть не починалися. Україна за рівнем вакцинації перемістилася у райони Африки. У представництві ООН вважають, що на сьогоднішній день Україна має найнижчий рівень планової вакцинації у цілому світі. Світовий банк на підтримку реформування енергосектору України з 90-х років виділив понад 1 мільярд доларів США.
Питання плати за енергоносії – суттєва стаття витрат із бюджету кожної родини. Є кілька варіантів заощадження – оформлення субсидій або ж способи енергозбереження. Про це на цьому тижні розповідали журналістам у Львові представники сприяння представництва Світового банку в Україні. Згідно зі статистикою, понад 90% українців вважають вартість житлово-комунальних послуг надто високою. Перший варіант – зекономити сімейний бюджет, отримання субсидій. Для цього потрібно заповнити лише заяву та декларацію про доходи. Субсидія розраховується, виходячи із доходу зареєстрованих у будинку чи квартирі осіб, і оформлюється на будь-кого із членів сім'ї. Довідку про доходи, про сімейний стан ми здавали, довідки, всі, ціла сім'я. Чекаємо субсидію. Чи нам дадуть субсидію, чи не дадуть. Не видіте, що як буде. Держава допомагає оплатити житлово-комунальні послуги, але й накладає обов'язок. Певну частину цих послуг одержувач субсидії повинен оплачувати. Плата за послуги визначається при призначенні субсидії і розраховується індивідуально для кожного домогосподарства, як певний відсоток його сукупного доходу, у середньому 12-15%. Ви знаєте, що є така постанова 136 від лютого місяця цього року, де про проведення верифікації. Що всю перевірку всіх державних допомог, зокрема і субсидій, проводить Міністерство фінансів України. З березня місяця ми активно працюємо над цим питанням, відповідно, Міністерство фінансів. Оскільки Соцзахист не має права отримати і скерувати запити деякі інстанції, зокрема банки, деякі інші структури, так скажемо. І це проводить Міністерство фінансів. Вони проводять цю перевірку, скидають інформацію вже нам, а ми вже детально перевіряємо індивідуально кожну родину. Найбільш розповсюджені міфи про одержання та дію субсидій. Наприклад, міф 1 кажуть, що субсидію доведеться повертати, а її оформлення може перешкодити продажу квартири, будинку чи оформленню спадку. Насправді, субсидія є безповоротною державною допомогою, а її отримання не пов'язане і не тягне за собою зміни власника житла. Або інший міф кажуть, що субсидія не призначається батькам-пенсіонерам, в помешканні яких зареєстровані повнолітні діти, які проживають в іншому місці. Ми всі, якщо там з СРСР йдемо і звикли, що держава все зробить, а держава нічого вже робити не буде. І всі люди мають самостійно брати відповідальність за своє помешкання. Коли ти живеш в приватному будинку, це наче легше, бо це твій. А коли ти живеш в багатоквартирному, це не твій, хоча це твій. Це теж приватна власність, і нею треба займатися. Енергетична ефективність також стосується стану підлоги, стелі, стін, систем опалення, водопостачання та електропостачання. Більшість будинків зводилися без дотримання норм енергоефективності, тож тепер українці споживають утричі більше енергоресурсів, ніж жителі інших європейських держав. Річ у тім, що будинок втрачає тепло через усю поверхню. 10-25% через дах, 20-30% через стіни, 30-40% через неправильну систему вентиляції, зокрема 15-25% через вікна і навіть 6% через підвал. Відповідно, комплексна термоізоляція дозволить зменшити плату за опалення більш ніж удвічі. Однак на модернізацію необхідно знайти кошти. З цією метою в Україні діє кілька державних і недержавних програм, які нададуть фінансову допомогу і консультації. З'явилася програма теплих кредитів, і вона вже якби діє 2 роки. Перший рік в ній взяли участь трошки більше, ніж 200 ОСББ, і за цей рік теж 200 ОСББ приблизно. Якщо в перший рік в основному ОСББ брали кошти на заміну вікон, на освітлення, на індивідуальні теплові пункти, такі заходи, які не потребують великих коштів і швидко окуповуються, то цього року вже є тенденція до того, що більше, все-таки більше беруться кошти там і на ті ж самі ЄТП, які так само користуються популярністю, але все більше це утеплення вже. Мешканцям приватних будинків пощастило, бо для проведення комплексних заходів у багатоповерхівці необхідна згода 2/3 жителів. Громадянам, що живуть у квартирах, доведеться залучитися підтримкою сусідів. Для участі у державній програмі необхідно виплатити борги за житлово-комунальні послуги, інакше компенсації не отримають. Потрібен і енергетичний аудит, завдяки йому можна визначити, скільки і де енергії втрачається і які заходи треба проводити. Люди поступово здійснюють термомодернізацію. Наприклад, минулого року вони взяли кредит і замінили там лампочки, замінили освітлення. Можливо, перед тим там вони поремонтували дахи, там підвали утеплили, а тепер їм лишилось тільки утеплення. Для власників квартир діє державна підтримка впровадження енергозберігаючих заходів. Кредитне обладнання та матеріали можна одержати через 3 державні банки. Світовий банк надає підтримку реформуванню енергосектору України із 1990-х років. За розрахунками уряду України, новий проект підвищення енергоефективності у секторі централізованого теплопостачання України, який реалізується за кошти позики Міжнародного банку реконструкції та розвитку, а загальна сума позики становить 315,5 мільйонів доларів США, дозволить за 6 років досягнути
зосунути на 20% менше споживання газу і до 60% електроенергії. Загалом по Україні за січень-серпень 2016 року доходи на місцевому рівні склали 106,8 мільярдів гривень, що на 30,6 мільярдів більше, ніж в аналогічному періоді минулого року. Приріст доходів місцевих бюджетів досягнуто переважно за рахунок приросту прибуткового податку земельного та єдиного. Тим не менше, органи місцевого самоврядування не можуть самостійно направити свої ресурси до найбільш пріоритетних галузей. Бюджети продовжують використовуватися згідно норм, встановлених з центру. Залишаються і питання законодавчої нерегульованості розподілу повноважень. Так, наприклад, громади не мають можливості оперувати земельними ресурсами, які належать до категорії поза межами громад, але фактично належать до їхніх інфраструктур. Досі уряд і парламент чітко не визначили, які медичні послуги повинні надаватись і фінансуватись на рівні громади, а які на рівні району, і як забезпечувати їх якість. Виходить, що місцева влада нібито ресурси й має, однак ефективно їх використовувати практично не може. Інше питання – фінансування медицини та освіти. Освітня субвенція, яку виділяють на розвиток з центру, не завжди достатня. Розраховується вона, виходячи з одного єдиного критерію – залишку коштів держбюджету. А різницю між тим, що може виділити державний бюджет, і тим, що необхідно, аби фактично покрити витрати на освіту, покриває бюджет місцевий. Проблемним виявилось питання утримання навчальних закладів на прикладі цього бюджетного року. Спочатку на місцеві органи переклали питання харчування школярів, про що ми вже неодноразово розповідали. Не менше питань виникає і з початком опалювального сезону. Так, на цьому тижні до редакції М-студіо звернулись жителі Мукачівського району, які нарікають, що в дитячих садках холодно. Та виявилось, проблему стачає і окрім цього. Як завжди, причина всьому – нестача грошей. Вирушили дізнатись про проблеми з опаленням, а натомість відкрили для себе ряд окремих питань в садочках, які потребують нагального вирішення. Стрибичівський дошкільний заклад. Говорити на камеру вихователі відмовились. Проте журналістам вдалося дізнатись, що тут проблема з опаленням. Вихователі відмовилися коментувати ситуацію, оскільки не було завідуючої. Проте, як сказали вони нам самі, тут справді холодно, опалення немає, діти ходять в теплому одязі та мерзнуть. Крайне задоволені таким станом речей батьки, хоча сподіваються, що з наступного тижня ситуація покращиться. В садочку холодно, звичайно, діти мерзнуть. Ми швидше йдемо, батьки за ними забираємо з садочка. Ну, не знаємо, як мерія вирішить, коли вже, але сподіваємося, що з наступного тижня вже буде тепло в садочку. У Ключарківському дошкільному навчальному закладі проблем з опаленням нема. Кажуть, що готові до будь-яких непередбачуваних ситуацій, адже мають можливість опалювати приміщення ще й дровами. Завідувачка каже, що з харчуванням та опаленням у садочку все добре. Єдина проблема – старі ліжка, які не змінювали вже 30 років. Опалення у нас включено з 12-го, і з вівторка, з 12-го числа. Так, як наказ був розданий 11-го числа в обід. З 12-го у нас тепло, до 12-го після морозів ми опалювалися буржуйками, які заготовили, для яких заготовили дрова батьки. А буржуйки закупила одна сільську раду, а одна у нас була. Так що у нас батьки, можете питати, з 12-го числа дуже гарне тепло. І ви самі відчуваєте це. Дошкільний навчальний заклад села Кольчино на відсутність опалення не скаржиться. Тут дітей виховують у теплі. Кажуть, проблем харчових також немає. Проблема в садочку – ремонт даху. Якщо погодні умови погіршаться, то дах почне протікати, стіни вкриватись пліснявою, наслідки можуть бути непередбачувані. Газом тут не користуються. На протязі 3 років ми практично газом не користуємось, хоч у нас є і газова котельня, стоять 2 котла. Ну, це в нас стоять для запасу, якби щось сталося із котлами твердого палива. У нас тепло у садочку настільки, що дітки можуть спокійно в легкій формі одягу відвідувати дошкільний заклад. У нас мінімальна температура 22 градуси зимою. У районі кажуть, про проблеми знають. Вирішувати їх можуть лише за наявності коштів, яких зараз у бюджеті немає. Наголосив голова Мукачівської районної ради на тому, що проблеми наявні у всіх навчальних закладах. Прикро, що ніхто в державі не хоче, це всі кошти йдуть туди наверх, практично податки, але для того, щоб забезпечити дітей, ну вже немає коштів. І бюджет на 2017 рік, він, ну, знаєте, ще набагато складніше. Буде субвенція державна йти до державного бюджету, до районного бюджету для зарплати вчителів, а вже всі комунальні послуги, тобто утримання шкіл, там оплата, різні ці
оператори, прибиральниці і так далі, це все буде за рахунок місцевого бюджету. Тобто в нас чекає не дуже приємні такі. Тому ми стараємося зараз, якщо буде можливість коштів, зберегти ці кошти, тому що вони перейдуть на слідуючий рік, щоб забезпечити завершення навчального року. Голова районної ради каже, в першу чергу потрібно переглянути політику фінансування та перерозподілу бюджету. І на завершення випуску про одного з тих, хто став героєм неназваної війни. Про те, як вдавалося рятувати життя в окопах. Подвиг цих людей вартий того, аби про нього знали і згадували не тільки на особливі свята. Бліндаж замість операційної, лежаки замість столу, світлодіодні ліхтарики замість спеціального освітлення. Навіть обценька електрика стали у пригоді, замінили ампутаційні кусачки. У таких умовах ужгородський хірург Олександр Данилюк врятував не одне солдатське життя. Як пояснює сам лікар, це були вимушені дії. Допомагав досвід часів Майдану та згуртованість команди 128-ї бригади. Операції протягом 9 діб безперервно, без спецзасобів, без інструментарію спеціального і достатнього, без апаратури. Це було якась унікальність, певно. Коли припинялося світлопостачання від генератора, у нас включались ліхтарики автоматично, і ми працювали з ними. Ну, все рівно, чи світло, чи ліхтарики в глині, в ямі оперувати, це за будь-яких умов, це якісь варварство, не знаю, як назвати, але це вимушені дії з нашого боку. Використавши від електрика шматок пили до заліза, і це уламок такий лише, і ним виконувати ампутації, пиляти кістки. А від того ж нашого електрика використовувати кусачки до дроту як ампутаційні кліщі. Тобто це звичайно, це щось з розділу фантастика, але нам довелося. Окрім інструментів, не кращою була ситуація із медикаментами та технікою. Все, що було, тільки завдяки волонтерській допомозі. Бо держава спроможна була забезпечити всім необхідним ледь на 10%. А з техніки не було ні однієї вцілілої одиниці. Нашу техніку на той час вже було розбито. У нас жодного вцілілого медичного транспорту, тим паче апаратури, не було. А про таке, як наркоз, взагалі нема що говорити, так як держава, медичні роти цим не забезпечували, ліцензії ми не мали, і засобів для проведення наркозів у нас не було. Це все створювалося, обходячи всі бюрократичні механізми, в певній мірі навіть порушуючи закон, але ми ці засоби діставали, отримували і певною мірою комбінували. Це було вже всім відоме Дебальцеве. Саме тут довелося пережити ті 9 діб, які Олександр запам'ятає на все життя. Бо боротися довелося не тільки за свою країну, а й за своє життя. Коли навіть евакуація ставала випробуванням. Найближчий госпіталь за майже 60 кілометрів від позицій у Артемівську. Однак, коли доводиться прориватися крізь численні засідки, ця відстань стає ще більшою. А надто, коли і самих поранених доводилося переконувати, що евакуація – це один із шансів вижити. Лютого 15-го року, власне, нам перекрили дорогу життя, і будь-яка евакуація по цій дорозі була припинена. Там були розстріляні два екіпажі з медиками і з пораненими, яких не попередили про те, що дорога перекрита. Усвідомлюючи цю безвихідні ситуації, навіть після першої, другої, навіть третьої спроби прориву з пораненими, коли поверталась лише половина із екіпажа, яких іншу половину було розстріляно, все рівно вони більш-менш ми сприймали це як так, як ми це повинні пережити.
Навіть не відстань і не відсутність спецзасобів стали для медиків, особливо для Олександра, найбільшим випробуванням. Нестерпною для ужгородського хірурга була процедура сортування поранених. Коли саме ти вирішуєш долю солдата, кого можна врятувати, а кого ні. Класифікувати поранених на три групи, хто потребує невідкладної допомоги, кого врятувати можна було трохи пізніше, і на тих, хто вже приречений на смерть. В таких випадках не могли надати допомогу тим пораненим, які були в вагональному стані, які були в комі, яких були поранені сумісні життям, бо на них, витративши купу часу, медикаментів і засобів, за той час помруть ті, кого можна було ще врятувати. І тому, коли ти кажеш, просиш своїх підлеглих санітарів, технічний персонал винести цього солдата на вулицю, вони часто не розуміли, чому. Чому? Він ще живий, він ще дихає. До тих, кого шанс на виживання не був, їм медичну допомогу часто ми навіть просто повільне вмирання, безболісно, звичайно, знеболення їм давали достатньо. Окрім сортування, ще одним важким моментом для Олександра було усвідомлення безпорадності перед тими, кого вже неможливо було врятувати. Коли в тебе помирає пацієнт, а він хоче жити. Коли тобі поранений, останнє промовляє, що хоче жити, це просто ставить тебе в таку ситуацію, коли ти просто хочеш ревіти, кричати, бігти, куди попало. Тобто це самі жахливі моменти. Тобто, а ти не можеш нічим зарадити. Просто безсилий, бо все, бо він помирає. Але він хоче жити. Ті ж, хто мав шанс на порятунок, витримували всі медичні маніпуляції. Найважчою була операція тривалістю 4 години. Також саме вона була останньою. У ролі пацієнта вже всім відомий Сашко Тарасюк, який 3 години з 4 відчував біль, адже на той час всі засоби для наркозу практично закінчилися. Попри це, Сашко вижив. Операція відбувалась на внутрішніх органах. І вручну за нього дихали анестезіологи. Ту кров, яка вилили жит, автоматично йому переливали в вену. Засобів від смоктувачів не було, то стаканчиком, пластиком від чаю цю кров, вигрібаючи з живота назад в шприці, заштовхуючи під поршнем у вену, закінчивши цю операцію, вивівши пацієнта з цього наркозу, так названого наркозу, це, звичайно, неповноцінний, Сашко заговорив. І першими словами його були: «Я все чув. Док, я хотів тебе вбити, коли ти мені перебирав кишки». То він відчував біль, але він не міг ні моргнути, ні пальцем кивнути, щоб дати нам ознаку, що його болить. Після напруженої операції напружена евакуація. 11 годин, з яких близько 6 напружений бій з ворогом та обстріли. Також доводилося неодноразово рятуватися із засідки та, окрім медзасобів, брати до рук і зброю, якою лікар так і не скористався, чим завдячує своїм побратимам. В засідку ми потрапляли, тобто не туди повернули двічі вступати в бій. Це було страшно. Дуже страшно. Там 10 разів себе похоронив, і слава Богу, вижив. Чи доводилося взагалі вам брати автомати? Чи ви тільки от? Ми постійно, ми в медичній службі постійно з автоматом заходитись. Але слава Богу, навіть в тій самій критичній ситуації в нас на кразі живий залишився. А в той момент, коли я вже розумів, що я повинен зараз стріляти, ми заглибились в таку між двома такими ущелинами, і бій припинився. Згадуючи ті моторошні події, чоловік важко вірить, що це все відбувалося насправді. Однак є і приємний момент. Олександр Данилюк захоплюється небайдужістю українського народу, бо ж саме волонтери в Україні та за її межами надавали всю необхідну допомогу. Я вірю, що десь в Америці жінки відправляли тушонки воїнам, чи шкарпетки, чи теплий одяг,
чи волонтерські організації, GPS-навігацію, планшети. Навіть в нашого ворога, уявіть, на території сучасної Російської Федерації, що десь якихось, не знаю, СТО ремонтують БТР чи ремонтують реанімобілі для російської армії. Ну це нереально. Олександр Данилюк у зоні АТО близько 10 місяців. За цей час довелося багато пережити. Рятувати своє та чуже життя, бачити смерть. Однак з тими, хто вижив, підтримує зв'язок і надалі. Добра вам бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». Звертайтесь на адресу каналу М-студіо за номером 067-311-72-77. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше. В студії працювала Вікторія Росул. Наразі я прощаюся з вами. Це була підсумкова програма «7 днів». Ми розкажемо вам про те, про що промовчать офіційні джерела. Тримайтесь і нехай все буде добре.